У неділю, 25 жовтня, на вулицях Одеси з'являться додаткові автобусні маршрути, які будуть пролягати з віддалених куточків округів у Київському та Суворовському районах до виборчих дільниць. Відповідне розпорядження мерія вже видала. Всі автобуси будуть рухатись з інтервалом в одну годину. Повідомляється, що автобуси почнуть ходити о 7:30 ранку та завершать свою роботу о 12 годині.